Ще раз. Да? Пушкин, Тургенев, Некрасов, Достоєвський, Толстой. Вони всі рабовласники. Є буквально поодинокі випадки, коли оці от освічені, гуманні, культурні, виховані рабовласники давали своїм рабам вольну. Це так просто, на порядку денному. А натомість вони розповідали про те, який дофіга духовний цей руський народ. Ну, ми бачили, який він дофіга духовний. Ми це бачили багато разів. Ми це бачили, починаючи з Батурина, продовжуючи там Муравйовим,